Людмила Опанасенко, психологиня-профорієнтолог, викладачка кафедри психології, керівниця профорієнтаційного кабінету психологічної служби університету, вважає, що сприяння свідомому вибору професії – один із пріоритетних напрямів роботи сучасного практичного психолога, який активно працює з молоддю, спрямований на побудову успішних індивідуальних траєкторій професіогенезу. Доброго ранку вам! Вітаємо в нашій ранковій студії. Сьогодні будете допомагати нашим абітурієнтам визначати зі своєю професією, тому що вже ж починають готуватись до іспитів, вже починають писати анкети, визначатися із своїми предметами, з наступною професією. Але це не завжди просто. Деякі вже остаточно визначили, ще можливо в першому класі, деякі досі до 11-го не визначились. Отже, як їм правильно зрозуміти, якою професію варто займатися далі? Ну, по-перше, доброго ранку кожному телеглядачу. А по-друге, звичайно, вибір професії – один із наріжних каменів, з яким зустрічається кожен старшокласник. І, мабуть, у родинах, де проживає 11-класник, сьогодні ранок починається з вибору професії, в день проходить з цим питанням, і вночі, мабуть, також не дають заснути думки про те, як же зробити цей вибір правильно. Взагалі, в класиці профорієнтації є така своєрідна формула успішного вибору професії. І ця формула має три основних складові. Треба враховувати, що я хочу, тобто мої інтереси щодо подальшої професійної діяльності, мої знання, уміння, навички, здібності, тобто що я можу, врешті-решт, де можу бути успішним. І третій аспект успішного вибору професії – це можливість для працевлаштування в подальшому, тобто це попит на професію на ринку праці. Зазвичай для дітей, які добре навчаються, мають якісь захоплення, якісь уподобання, цей вибір зробити нескладно. Але є дві категорії старшокласників, які дійсно відчувають труднощі в цьому питанні. Перша категорія – це неуспішні учні. Тобто ті учні, в яких не віднайшли ті ресурси, можливо, вчителі, можливо, батьки, можливо, самі діти не захотіли, не змогли якимось чином розкритися цьому світу. Друга категорія – це навпаки. Занадто успішні, занадто активні старшокласники, які приймають участь у різних сферах життєдіяльності. І визначитись потім із сукупності різноманіття – їм важко. І в першому, в другому випадку варто скористатися допомогою фахівців, профорієнтологів, психологів, яких можна знайти і в школі, і в центрі зайнятості. Зараз такі своєрідні профорієнтологи працюють і навіть в вузах. Вони пропонують свої послуги, консультації. Або ж пройти тестування безпосередньо психологічне. Тобто для самих загублених у світі професій можна скористатися тестами профорієнтаційними. І дійсно тести допомагають? Тому що багато, і я проходила тести ще в своїй молодості в 11 класі, і знаєте, якось скептично до них ставились випускники, тому що, що ті тести, там прийшов собі, відзначив, хтось серйозно відзначає відповідь, а хтось просто на бум і каже, що я не піду так працювати. Чи варто їм довіряти все ж? Довіряти тестам треба тільки тому аспекті, якщо це професійні тести. Тобто не ті тестові завдання, які ви знаходите, наприклад, в соціальних мережах на сторінках Фейсбуку. А там майже президенти. Там за фото можна визначити майбутню професію і свій подальший професійний шлях. Я раджу користуватися тими методиками, які рекомендовані, апробовані, надійні, або, як кажуть психологи, валідні, тобто які надають надійний результат. Але навіть в даному аспекті треба бути досить обережним. Не можна скористатися лише однією методикою і потім за 20 питаннями визначити свій подальший шлях. На сьогодні існує таке поняття, як комплексна профорієнтаційна діагностика, яка розглядає особистість з різних аспектів. І спрямованість професійна, і професійні інтереси, і здібності, і схильності, і тип професії. Тобто на сьогодні профорієнтолог не користується одною тестовою методикою, за якою визначає майбутнє людини. Їх декілька. Ми сьогодні навіть ще користуємося тестовими методиками, які зважають на особистісні якості. І навіть в 16-річному, 17-річному віці ми можемо створити певний портрет психологічної особистості, який або співвідноситься з портретом професійним, або не співвідноситься. У профорієнтації таке поняття як психограма. Тобто це набір визначених професійних якостей, за яких людина може здобути не просто якихось нагород в професії, а злетіти в ній, досягти найвищих вершин. І якщо той портрет, який ми діагностували, співвідноситься із
цим портретом професійно визначених якостей, то ми можемо рекомендувати сміливо ту чи іншу професію. Угу. Тому до тестів скептично варто налаштовуватися лише тоді, коли з тестами працює дилетант. Так, зрозуміло. А якщо от, у нас є от анкета, ми пройшли, так, і у нас, наприклад, є свої бажання стосовно професії, там ось хочу, так, але можу я зовсім інше. От що робити ось в такому випадку? Справа в тому, що дійсно іноді популярність професії або їх, скажімо так, популяризація, в тому числі і засобах масової інформації, сприяє тому, що з'являється деяке викривлення про професію. Так, наприклад, на деяких каналах, ну, той же самий «Мастер-шеф». Коли тільки починається новий сезон, так у профорієнтологів з'являється нова купа людей, які прагнуть бути всі, да, шеф-кухарями. Але насправді, коли занурюється у сутність професії, вони розуміють, що це не їхнє. Угу. Тому я, наприклад, в своїй професійній діяльності, практичній діяльності завжди користуюся таким невеличким прийомом. Ми з старшокласниками визначаємо критерії, за якими їм особисто хотілося б побудувати свій професійний шлях. Ну, наприклад, це може бути 7-10 критеріїв. Цікавість професії, престижність професії, моя обізнаність професії, можливість заробітку, можливість професійного зростання і тому подібне. Да? Мої можливості в цій професії, мої здібності, мої нахилі, вони відповідають цій професії. Потім старшокласник оцінює по 10-бальній або по 100-бальній шкалі кожен із цих критеріїв, як він співвідноситься з цією професією. Якщо декілька варіантів професії, то, звичайно, виграє, ну, так умовно, да, та професія, яка набирає більше балів. А для старшокласника це розуміння, а де є прорахунки? Чи дійсно я знаю всі переваги тої чи іншої діяльності, чи ні? Тому що, на жаль, на сьогоднішній день те, що ми працюємо, старшокласники знають тільки те, що люблять демонструвати ті чи інші фахівці. Або вищі навчальні заклади, розкруткою займаючись тою чи іншою професії, вони рекламують найкраще, що дає та чи інша спеціальність. Вони не заглиблювалися. Але вони не заглиблюються, тому ось така обізнаність глибока в професійній сфері дозволяє не помилитися з вибором і розуміти, що за кожною перевагою професії є ще певні недоліки. От сьогодні, коли я збиралась на програму, я думала, боже ти мій, начебто, ну так класно бути журналістом, це телеефіри, це деяка відомість, да? Але з іншого боку, ваш ранок розпочинається далеко не так, як мій, як психолога. Да? Тобто є певні нюанси, з якими ми знайомимося безпосередньо вже в діяльності. З іншого боку, мої клієнти думають, психолог – це прекрасна професія. Людина сидить, спілкується, взаємодіє, щось радить, якось коригує, да, ту чи іншу поведінку. А з іншого боку, кожен раз це навантаження, це емоційне виснаження після кожного клієнта, це потреба постійному розвитку, вдосконаленню, тому що професія психолога зараз досить активно розвивається. Це великі затрати на професійне навчання, на специфіку і так далі. Тобто, тому не все так не чудово, все так чудово, да, але в будь-якому разі, коли професія вибрана правильно, відповідно до формули, да, і відповідає моїм всім критеріям, які актуальні для мене особисто, вона надає нових сил і надихає на нові звершення. Це точно. А як ви ставитесь до порад, ось, наприклад, батьків, друзів, які кажуть, та ні, йди ось, наприклад, на цю професію, або от батьки, які, можливо, в себе в минулому якось не стали тими людьми, там, зірками, акторами, вони своїх дітей туди. От, чи, як ви до цього ставитесь? Чи варто на це орієнтуватися, чи краще йти за тим, що я хочу? Я завжди говорю про те, що варто орієнтуватися на слушну точку зору. Орієнтуватися, зважати на неї, але чи, перш за все, приймати рішення самостійно. Тобто, якщо думка слушна, якщо вона аргументована, то чому неї нехтувати? З іншого боку, я вам скажу, що з досвіду роботи, якщо 10 років назад батьки, заходячи до профорієнтаційного кабінету, говорили, ну, приблизно так, мені все одно, що ви будете робити, головне, що він вийшов, наприклад, після вашої розмови айтішником. Були ось такі звернення. То зараз дітям важче, тому що батьки займають іншу позицію, вона змінилася за ці 10 років. Батьки кажуть, обирай сам. І старшокласник взагалі потрапляє в унікальну ситуацію розгубленості повнішої, тому що він відповідальний і за результати ЗНО особисто, ніхто, крім нього, їх не покращить, не зможе їх якимось чином змінити. А з іншого боку, він ще стає відповідальним взагалі за своє життя.
Я люблю казати своїм клієнтам і студентам спеціальності психологія про те, що ми в житті робимо взагалі два основних вибори. Перший вибір стосується вибору професії, другий вибір стосується супутника життя. І дуже важливо не схибити як в першому, так і в другому випадку. Адже щастя наше і в сімейному, і в професійній діяльності. І на сьогоднішній день така статистика, що і в жінок, і в чоловіків робочий день набагато довший. Тож, звичайно, якщо ми обираємо свідомо, обираємо не в останню хвилину, і професійний вибір наш дійсно відповідає нашому затребуваному, да, внутрішньому бажанню і всім іншим аспектам, то в нас є можливість прожити щасливе життя і благополучне життя. І таке останнє коротеньке питання. А які зараз такі от вибагливіші, найзатребуваніші професії, які от ви проводили ж також профорієнтаційні заходи серед випускників? От що вони, ким вони хочуть бути? Ну тут треба розділяти затребувані і те, ким вони хочуть бути. Тому що на ринку праці є таке поняття, як барометр професії. І на платформі безпосередньо Миколаївського регіонального центру зайнятості можна побачити цей барометр професії. Він показує, які спеціальності наразі зараз абсолютно в області у нас не затребовані, тобто фахівці, випускники вузів занадто багато, і вони не всі можуть працевлаштуватися. І, на жаль, до цього барометру професії не входять ті, які зараз спрямовані, на які спрямовані самі старшокласники. Тобто за барометром професії ми гостро потребуємо фахівців інженерної індустрії, ми гостро потребуємо спеціалістів робочих спеціальностей, таких фізично, важкої фізичної праці, да, орієнтовані. Ми потребуємо лікарів якісної підготовки, але старшокласники сьогодні мріють про інше. Вони мріють, блогерство. Вони мріють про те, що надає їм відомості, епатажності, надає швидкого злету і надає багато грошей. І їм здається, що за тим самим блогерством, да, буквально за рік можна здобути і визнання, і не буде ніяких криз і розчарувань. Хоча ті ж самі блогери стають клієнтами моїх інших психологів, тому що депресивні стани і розчарування, відсутність лайків, хейтерство і тому подібне – зводити того, що вони втрачають віру в себе і починають шукати себе в іншому, але багато часу втрачено. Ось вони проблеми сучасності, немає лайків, немає, є хейтери. Ну що, дякую вам за поради. Я сподіваюся, для наших абітурієнтів і їх батьків це будуть класні поради для того, щоб вибрати своє майбутнє і зробити його гарним. Я нагадую, Людмила Панасенко, психологиня, профорієнтолог, сьогодні була у нас в гостях, поділилась порадами. Дякую, я думаю, вони точно влучні будуть для тих, хто зараз стоїть перед цим вибором.